Шалом і ласкаво просимо на програму «Віахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Хто ви в Месії Єшуа? Тобто, якщо у вас є взаємини завіту з тим, кого називають Ісусом з Назарету, хто ви? Що це робить для вашої особистості? Ким ви стаєте? Що ж, сьогодні ми будемо розглядати дуже важливе місце Писання, яке дає визначення того, хто ви в Месії. І це не ім'я, а скоріше поведінка. Зрозумійте, що хоча ми спасені благодаттю, а не ділами, спасіння – дар. Ми спасені благодаттю Божою через віру. Віру, засновану на Біблії. І ми стаємо новим творінням в Месії. Ми створені для добрих діл, тобто діл, які відповідають характеру Бога. Ми живемо, являючи Його славу, виконуючи Його волю, і ми будемо розбирати дуже відоме місце Писання. Як багато хто з вас знають, ми зараз проходимо нагірну проповідь Єшуа. Цю велику проповідь, яку він виголосив близько 2000 років тому. І зауважте, що він каже. Ми беремо нашу Біблію і дивимося п'ятий розділ Євангелія від Матвія. Згадайте ці слова, які він сказав про нас з вами. Як він бачить нас? Як називає і що ці терміни мають на увазі для нас і нашої поведінки? Отже, дивимося Євангелія від Матвія, 5 розділ, 13 вірш. Це декларативне твердження, і він говорить: «Ви – сіль землі». А що це означає? Багато людей на Заході думають про сіль як про приправу. Ми говорили про сіль як про прагнення до життя. Але біблійно, в цьому контексті багато речей при перекладі загублено. Не розуміючи походження цього слова, ми не розуміємо культуру, яка визначає це слово і його значення. Сіль на Близькому Сході, сіль в ті часи була не стільки приправою, здебільшого вона використовувалася для збереження чогось. Мається на увазі збереження не тільки в єврейському контексті, але є ще одне важливе значення. Ми знаємо, що Писання говорить: «Не їж кров». Кров відіграє дуже важливу роль у відкритті Писання. Ми знаємо, що в книзі Левит сказано: «В крові життя». Коли зібрався собор апостолів в Єрусалимі і виробив принцип того, як ділитися вірою, як приводити до віри поган через євангельське послання, одне з того, що говорить Яків, що кров їсти заборонено. Ось що робилось. Після забою тварини використовувалася сіль. Тварину закулювали так, щоб кров витекла з туші. Але вона не витікала з усієї туші. Ось чому м'ясо після забою і в процесі підготовки перед приготуванням проходило процес засолювання. А що робить сіль? Сіль має, ми скоро побачимо значимість цього, сіль має силу витягати кров зі шматка м'яса. А чому це важливо? Ось ключовий момент. Кров, вона не тільки пов'язана з життям, але це також і просто кров. Що відбувається, коли людина хворіє?
Перше, що роблять лікарі, досліджують кров. Тому що кров містить забруднення. Те, що нечисте, нездорове, токсини і так далі. Тому, кажучи «ви сіль землі», він не має на увазі «ви старанні» в світі. Ні, він має на увазі «у вас є покликання». І що це за покликання? Точно так, як сіль має силу. Пам'ятайте це. Сіль має силу витягати кров з м'яса. І ми повинні. Месія каже, ви – сіль землі. Це означає, що ми були помазані за допомогою нашої віри в Месію Єшуа. Вірив Ісуса Христа для нашого спасіння. Ми помазані Духом Святим. Ми маємо все необхідне забезпечення для служіння Богу. І один із шляхів нашого служіння Богу – це те, що ми сила проти зла, проти духовно нечистих речей, небажаних Богом. Ми повинні прибирати їх. Ось що він має на увазі. Знову подивіться 13-й вірш. Ось що Єшуа має на увазі, коли говорить «Ви – сіль землі». Якщо ж сіль, в більшості перекладів сказано «втратить смак». Але це слово означає «не працювати належним чином» і не стосується. Якщо ви ретельно вивчите це слово, воно жодним чином не стосується смаку. Який смак маєте, що ви коштуєте? Таке тлумачення засноване на західній культурі. Ні, якщо ви ретельно вивчите це слово, воно те ж саме, це дієслово. Але якщо ви подивитеся, те ж слово в формі іменника, це слово означає «дурень». Зазвичай ми не говоримо, якщо сіль стає дурною. Але що значить «дурень»? Якщо ви розумієте походження цього слова, в біблійній грецькій мові йдеться про того, хто не діє належним чином. Дурень – це той, хто не поводиться відповідно до нормального, прийнятого порядку. Той, хто не виконує того, що повинен. Тож, якщо сіль стає дурною, тобто не діє належним чином, тут сказано, то чим насолити сіль, сила солі, влада солі, про що ми сказали? Сіль має здатність витягати кров. Якщо сіль втрачає цю здатність, не має її, то чим зробиш її сіллю, як відновиш? І він каже, ні, в цьому прикладі. Він каже, бо вона не сильна. Ось що значить наступне слово. Вона не сильна. Це слово пов'язане зі здатністю здійснювати. Отже, якщо вона не має можливості зробити те, для чого сіль використовується, нею посипають м'ясо, і вона витягує кров, нечистоту. Те, що псує, і сіль зберігає м'ясо на певний період часу. Якщо сіль втрачає силу, він говорить дуже ясно. Не придасться вона вже ні на що, хіба викинути її геть. Ось на що вона придатна. Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб надвір була висипана та потоптана людьми. Тобто це відкидання. Таким чином, якщо ми не дотримуємося того, що Бог говорить нам робити, якщо не живемо в слухняності, якщо не посвячені цілям Божим, Бог прибере нас в сторону. Ми опинимося, коли ми не в волі Божій і не виконуємо її. Що буде? Ми будемо потоптані. Ми будемо переможені світом. І мова йде не про спасіння. Мова про ходження в помазанні. І якщо ми не ходимо в ньому, ми стаємо вразливими для речей цього світу. Отже, ми читаємо. Ще раз подивіться 13-й вірш. Він говорить, ви – сіль землі. Але якщо сіль не діє належним чином, якщо не виконує свою роль, якщо не здатна вчинити те, що робить сіль, він говорить, якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її сіллю? Вона вже не має сили, що значить «немає користі».
хіба щоб надвір була висипана та потоптана людьми. 14-й вірш. Далі Єшуа розкриває ще одну характеристику віруючих. Ми не тільки сіль, тобто не тільки повинні воювати проти того, що нечисте, того, що виробляє духовне тління, того, що проти цілей і планів Бога. Але він також говорить тут, 14-й вірш. Ви – світло для світу. А світло, звичайно, служить для освітлення. Ми повинні бути особистостями, які несуть просвіту, тобто навчають істині, відкривають її іншим. Отже, він говорить, ви – світло для світу. І наводить приклад. Він говорить, не може місто. Ми б сказали, місто не може бути приховане, будучи на горі. Місто, яке лежить або розташоване на горі. І 15-й вірш. І не запалюють менору. Це світильник. І коли запалюють світильник, не ставлять його під посудиною. Щоб навчити нас, Бог запалив нас через свого Святого Духа, дав нам силу, дав нам покликання бути світлом світу. Не для того, щоб ми цей світ ховали. Він це зробив не для того, щоб заховати світильник, нас під посудину. Ні. Він хоче, щоб ми були як те місто, що стоїть наверху гори. І між іншим, пагорб або гора – має ступінь влади, якщо подивитися пророчо. Це означає, коли ми дивимося, як цей термін «гори» і «пагорби» використовується в Писанні пророчо, пророками ми побачимо, що пов'язані вони з правлінням, тобто пов'язані з владою. Таким чином Бог говорить, «Я дав вам мою істину». У вас є світло Царства Божого, а тому я помістив вас на горі, я дав вам владу. Він не хоче, щоб ми, світильник, були під посудиною. Але що він говорить? Так не роблять. Світильник не ставлять під посудину, але на підставку. Тобто беруть цей світильник і ставлять на підставку, яка ідеально підходить для цього світильника. І ось що цікаво. Ви знаєте, що я люблю книгу «Об'явлення». І коли ми бачимо в цих семи посланнях до семи громад церков в Малій Азії, знаєте, що ми бачимо? Ми бачимо, що кожна церква названа світильником. Це важливо, тому що говорить нам, було дане світло, Божа істина, Його просвіта і церква, спільнота відкуплених. Ми з вами повинні бути тими, хто цю істину являє. Ось, що він говорить. Так що світильник не ставлять під посудину. Але, каже він, ставлять на підставці, і світить воно всім у домі. Дім. Одне з розумінь мудреців юдаїзму – це те, що слово «бейт» відноситься до дому Ізраїлевого, до Божого народу. І це цілком зрозуміло говорить нам, що ми повинні мати покликання служити Ізраїлю. Будь-яка громада, яка так чи інакше не досягає єврейського народу, згадайте, що говорить Писання. Воно говорить про силу Євангелії. Я маю на увазі послання до римлян. 1.16. Там сказано, воно, Євангеліє, є сила Божа на спасіння, по-перше, юдею, потім і грекові, язичнику. Що це означає? Є пріоритет. Ділитись посланням істини, Євангелієм, силою для спасіння, необхідно, по-перше, і насамперед з єврейською громадою, через покликання, яке має Ізраїль, а це покликання царства. Отже, ми читаємо. Дивіться ще раз. Він говорить. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Далі він каже. Отак, 16-й вірш. Це повеління. Так, нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили. І ось ключовий момент – ваші добрі справи. Знову ж таки,
Спасаємось ми не за допомогою добрих справ, але будучи спасенними, будучи світлом світу. Являючи істину, ми повинні виявляти її своєю поведінкою, своїми справами. Ми кілька хвилин тому говорили про другий і третій розділ книги «Об'явлення», де Месія каже до семи громад, церков, і називає їх світильниками. Але усвідомте й наступне. Він говорить до настільки багатьох з них, «Знаю діла твої». Він оцінює. Месія каже лідерам кожної громади, щоб вони поділилися цим з усією громадою. Кожному він каже, «Знаю діла твої». Значить, діла важливі. Не ними спасаються, але для спасенних вони природні. Вони природні. Надприродний результат досвіду порятунку. Отже, ми читаємо. Отак, ваше світло, нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла. І робили що? Та прославляли Отця вашого, що на небі. Зауважте, це прославлення Бога Отця, опис поклоніння. Отже, ось що він каже. Коли я живу слухняним життям, коли моє життя відображає покликання, Божі цілі, коли я веду себе і чиню належним чином, тоді плід, добрі справи приведуть інших до Бога з ціллю прославлення Його, поклоніння Йому. Існує нерозривний зв'язок між добрими справами і поклонінням. Так що добрі справи – це не спасіння, але вони спонукають людей віддавати подяку, віддавати славу одному істинному Богу. 17-й вірш. Ми сказали про сіль, про цю силу. Ми сказали про світло, про об'явлення, сказали про добрі справи. І зауважте, як розгортається Писання. Дуже важливо, щоб ми звертали увагу на те, як одна тема веде до іншої. І ми готові прочитати 17-й вірш. Це місце писання, на мою думку, церкві вельми необхідно вивчати. Послухайте, що говорить Єшуа. 17-й вірш. Він говорить, не думайте. І ось проблема. Багато людей мають неправильний спосіб мислення. Я не кажу, що вони не спасенні. Не кажу, що вони не є хорошими людьми, що вони не щирі в своїй вірі, але вони повірили в те, що з точки зору Біблії не є здоровим. Вони чули таку інформацію знову і знову з різних джерел в християнстві. Тому в них сформувався неправильний спосіб мислення. Саме про це і говорить Єшуа. Він говорить їм, ви думаєте неправильно. Ви не розумієте, хто я і що я прийшов зробити. Ви зрозуміли неправильно. Отже, він каже в 17-му вірші, не думайте. І це слово, не думайте непросте. Це слово означає сприйняття. Не майте такого сприйняття. Не сприймайте так. Це слово робить акцент і говорить не про те, щоб це промайнуло в вашому розумі. Ви коротко подумали про це. Але мова йде про ретельному розгляді. Він говорить, не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Зауважте, як ці два поняття йдуть разом. Закон і пророки. І, звичайно, коли ми говоримо про закон і пророків, ми говоримо про те, що ми називаємо Танах, єврейська Біблія, Старий Завіт. І ось, що Месія каже тут. Не думайте, що я прийшов скасувати, усунути це. Ось чому так небезпечно, коли люди сьогодні говорять, знаєте, Старий Завіт не є джерелом поведінки віруючих сьогодні. Ті, хто говорить таке, можуть бути хорошими людьми. Можливо, вони справді люблять Господа, але вони заплуталися духовно. Тому що за часів ранньої церкви, так, вони почали отримувати послання від Павла і інших людей.
Але в той час, коли Месія вчив цьому, не було Нового Завіту, не було послань, не було писань Нового Завіту. Тому, говорячи про закон і пророків, Месія має на увазі, що ми називаємо Старим Завітом. І що він говорить? Не думайте, що я, мій прихід і моя справа як-небудь обмежують значення закону і пророків. Він каже, я прийшов не скасувати, не пошкодити, але виконати. А це виконання зовсім не означає, що Старий Завіт втратив своє значення, що нам більше не треба вивчати його і не треба застосовувати його істину до нашого життя. Він сказав «виконати», що означає «так». Він прийшов виконати пророцтво. Але він прийшов також, щоб ми могли виконати істину Слова Божого. І зауважте, чому він говорить це. 18-й вірш. «По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться». Зупинимося тут на якийсь час. Небо і земля – твориво. Щоразу, коли ми говоримо про речі, які іноді упускаються в перекладах, коли ми не знаємо культурного тла, отже, коли з'являється термін «небо і земля», ми говоримо про твориво. Отже, Месія говорить наступне. Поки не перейде небо і земля, доки не перейде це перше твориво, і між іншими так воно й буде. Будуть нові небеса і земля. Друге твориво. І що це? Царство Боже. В кінцевому підсумку – новий Єрусалим. І те, про що говорить Іван, ось все нове. Це нове твориво відрізняється від всього в минулому. Ось чому це так проблематично, коли люди говорять про небеса. Сьогоднішні небеса, вони не існуватимуть вічно. Небеса, де Месія зараз праворуч Бога, і ті, хто повмирали за вірою, їхні душі там, з ним. Там предки і темряви ангелів, і ті чотири істоти. Все це, де вони зараз, вони залишать це. В кінцевому підсумку, вони навічно будуть в Новому Єрусалимі. Ось чому він говорить, дивіться уважно. «По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина». І це в грецькому. Але це слово означає найменшу букву в івриті – «ют». І одна риска пов'язана з частиною літери. Так пишуть букву, щоб надати їй чіткості. Ми говоримо «жодна йота або риска». А він каже «жодна ют», ані мазок пензлі. Не минеться, аж поки… Зауважте, що він каже. Аж поки не збудеться все. Я хочу, щоб ви подумали над цим, тому що Месія робить важливе твердження. Контекст в тому, що він вчить нас про істину царства, що небо і земля зникнуть, і будуть нові небеса, і земля під назвою Новий Єрусалим. Це не тлумачення, це те, що говорить книга Об'явлення. Будуть нові небеса, і земля під назвою Новий Єрусалим. А перш ніж це здійсниться, Тора і пророки мають величезне значення для нас. Як ми це знаємо? Месія каже, аж поки не збудеться все. Що він має на увазі «збудеться все»? Він каже про всі благословення, про всі обітниці Божі. Вони настануть в досвіді царства, і він каже, отже, хто порушить одну із заповідей цих малих і навчить так людей, тобто навчить людей чинити так, той буде найменшим у Царстві Небесному. Ви чули це? Той, хто порушує закон, заповіді Бога і навчає інших чинити так само, такий буде ким? Найменшим в Царстві Божому. Чому найменшим?
Наше спасіння не ґрунтується на заповідях. Тора не дає спасіння. Вона не є інструментом спасіння людини. Не така її роль. Тобто людина може бути спасенною, але водночас помилятися. Він вчить людей, що закон і пророки більше не мають значення. Закону дотримуватися не треба. Можна порушувати, це нормально. В старозавітних заповідях істини немає. Така людина чинить неправильно, але це не питання спасіння. Ці люди в омані, але вони будуть найменшими в Царстві Божому. Подивіться другу частину 19-го вірша. «А, – говорить він, – на противагу цьому, а хто виконає? Що означає «виконає заповіді і навчить»? То й що? Хто виконує заповіді і навчає інших людей, що їх треба виконувати, той великим назветься у Царстві Небесному. Зверніть увагу на дихотомію. Той, хто виконує заповіді, які заповіді? Ніяк інакше це не зрозуміти, крім того, що Месія каже про закон, говорить про заповідях Старого Заповіту. І той, хто застосовує їх до свого життя під проводом Духа Святого і вчить інших робити так само, така людина, говорить Месія, великою назветься у Царстві Небесному. Ось чому така проблема. Коли ми ігноруємо заповіді або кажемо, що говорячи про заповіді, Месія має на увазі не старозаповітні заповіді, а говорить про новозавітні, і тільки про них. Ні, новозавітні заповіді навіть ще й не були дані в той час. «Кажу, бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, говорить він, то не ввійдете в Царство Небесне». Що він має на увазі? Дуже важливе твердження. Якщо наша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то ми не ввійдемо в Царство Небесне. Знову-таки, що він говорить нам? Він вчить нас, наставляє нас. Ці фарисеї і книжники, вони весь час робили справи. Хороші, добрі справи, і вони були дуже присвячені цьому. Але зауважте, що тут сказано. Якщо праведність ваша не перевищить їхньої праведності, вони були поглиблені добрими справами. А як моя праведність може перевершити їхню праведність? Дуже ясно. Якщо ваша праведність заснована не на людських справах, але на достатності справи Месії, того, що він зробив на хресті, це єдина достатня праведність. І згадайте, що ми говорили багато разів. Месія був на хресті, і що сталося? Наші гріхи, гріхи всього світу були покладені на нього. І як наші гріхи перейшли на нього, ті, хто приймає його діло як єдиний засіб порятунку, єдиний засіб спокутування, коли ми говоримо «так, Христу», що відбувається? Як наші гріхи перейшли на Месію, так, його праведність, того, хто не знав гріха, ніколи не згрішив, досконалого, праведність Месії ставиться нам, і ось це єдиний шлях, як наша праведність перевершує праведність книжників і фарисеїв. Якщо наша праведність – це праведність Ісуса Христа, Месії Єшуа, тільки через Нього і Його праведність ми будемо прийняті Царство Небесне. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!